ну, типу там на фуршеті. Люди не гарно, типу, мертвого до мене відбували. Thank you.
номер. А, чого собі? Я сам записав. Інформація, що це не перевірена, але... Я не знаю, що це мені тільки тобі сьогодні позвонив. Я теж. Інформація, що ти в школі перевірена. Ну добре, далі поговоримо. Давай. Пока. Thank you.
сапоти подзвонила до мене. Дай того менюка, і там варто вийшов. Вона знала, а знаєш на кому? Я знаю. Thank you.
перед всі четверті. Галя Золота Карта. Thank you.
за це. Цей закінчиться, потім ще один і потім ваш. Ага, ясно. Добре. Дякую. Вигравайте, давайте. А як команда взагалі інкогніто? Нормально? Сильні. Сильні? Як думаєш, що з ними зіграємо? Зіграти зможемо? Ну, якщо постараєтесь. Так. Буде Віторок? Так. Ми беремо з тобою. Thank you.
В середньому 40-50. Да, ну 40 приблизно.